Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Послухайте віршика. Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легеньким листя малювала. Вже руда ліщина, пожовтіли клени, у красі осінній тільки дуб зелений. Утішає ясен, не сумуй за літом, глянь, усі дерева в золото одіті. Дійсно, красуня осінь своїм чарівним пензликом розмалювала все навкруг. Особливо красивий у цій порі ліс. Тож, малята, я запрошую вас на прогулянку до осіннього лісу. Ось ми і в лісі. А які ж дерева тут ростуть? Відгадайте загадки. Коси в річку опустила і ні з ким не говорила. Вона й досі так стоїть і мовчить, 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 і ні з ким не говорить. Так, це верба. Віти у верби тоненькі, опущені вниз майже до землі. Листочки видовженої форми, вузенькі. Наступна загадка. Навесні зеленіла, влітку засмагала, восени червоніла, намисто одягала. Здогадались? Це горобина. Листочки в горобини маленькі, восени жовтого, оранжевого, червоного кольору. Маленькі помаранчеві ягоди зібрані в кетяги. Дуже полюбляють ласувати цими ягідками пташки. Мов зелений їжачок має безліч коглочок. Поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Це вічнозелена ялинка. Віти ялини опущені вниз. Вгорі коротші, а донизу довші. Гілочки щільно вкриті короткими зеленими голочками. Чи сама, а чи весна зеленіється вона? Ви це дерево впізнали? Ну, звичайно, це сосна. Сосна, як і ялина, хвойне дерево, бо замість листя у неї голки. Голки довші, ніж у ялини, а гілки направлені вгору. Гарне дерево, міцне, листя різьблене, рясне, а на гілочках крилатих буде жолудів багато. Це дуб. У дуба товстий кремезний стовбур, красиві різьбляні листочки. А що ж спільного мають всі дерева? Всі дерева мають коріння, завдяки якому дерево міцно тримається в землі. Стовбур, по якому поживні речовини надходять до гілочок, а також листя, плоди. Завдяки листю очищується повітря, тому в лісі так легко дихається. Восени дні стають коротшими, сонечко вже не так гріє, деревам не вистачає світла і тепла, тому листячко жовтіє, а згодом з настанням холодів опадає. Опале листя є поживою для камах, равликів. Їжачок з опалого листя облаштовує своє кубельце, а коли листячко перегніє, то утворюється добриво для дерев. А як же рослини розмножуються? Плоди та насіння падають на землю і проростають. А чи добре ви знаєте, на якому дереві росте який плід? Підкажіть, будь ласка, малята, з якого дерева листочок та плід? Вірно, це каштан. З якого дерева гілочки та шишки? Вірно, це ялинка. Діти, з якого дерева шишки та гілочка? Вірно, це сосна. З якого дерева листочок та плід? Вірно, це береза. З якого дерева листочок та плід? Вірно, це верба. З якого дерева листочок та плід? Вірно, малята, це горобина.
З якого куща листочок та плід? Вірно, це калина. З якого куща листочки та плід? Вірно, це шипшина. З якого дерева листочки та плід? Вірно, малята, це дуб. З якого дерева листочок та плід? Вірно, малята, це клен. Малята, а на згадку про нашу прогулянку по осінньому лісу давайте зробимо ось такого каштанчика-покиванчика. Для роботи нам знадобиться картон коричневого кольору, папір зеленого кольору 2 відтінків, шматочок пластиліну, фломастер чорного кольору, ножиці, клей, олівчик і якийсь предмет круглої форми. Згортаємо прямокутничок навпіл. Ось так. Беремо ось кришечку і прикладаємо ось її. Так, подивіться. І обводимо. Беремо за лінію згибу і вирізаємо, але не повністю. Лінія згину у нас, ми не вирізаємо її. А ось так. Ось наш каштанчик. Тепер зробимо обличчя нашому каштанчику. Ось у нас квадратик. Ми знаємо, як обрізаємо куточки. Так. Повинен бути менший за розміром цей круг, ніж каштанчик. Намащуємо клеєм наш кружечок. І ось так його прикладаємо. Серветочкою розважуємо. Наклеюємо очі. Так. Беремо чорний фломастер або маркер. І ось так малюємо. Малюємо ротика. Так, і залишилося нашому каштанчику-покриванчику ще наклеїти шапочку. З зеленого паперу я зробила ось таку шапочку. А з паперу іншого кольору зеленого я зробила ось такі колючки. Як їх робити, я зараз вам покажу. Треба відрізати смужечку, ось таку прямокутної форми. Далі її скласти навпіл. І ось так відрізати куточки, як вроді у нас такий получився трикутничок. Так. Коли ви розгорнете, ось отримаєте ось таку фігуру. Так, наклеїмо шапочку. Її трошечки ось так на бочок кладемо. І наклеїмо шипи. Як ми їх наклеїмо? Ми ось одну частинку ось так намащуємо і приклеїмо. Одну частинку приклеїли, а іншу ось так у нас. І так робимо по всій шапочці. Каштанчик-покриванчик не падав, а повертався назад.
візьмемо невеличкий шматочок пластиліну, приклеїмо ось його ось тут. І точно так же на іншій стороні. Ось. Тоді наш каштанчик-покриванчик не буде падати, а буде повертатися на своє місце. Ось такого каштанчика зробила я. Малята. А я чекаю на ваші роботи і бажаю вам гарних осінніх прогулянок. До побачення!